Автобусні зупинки, території лікарень, тротуари та центральні вулиці вже понад тиждень по кілька разів на день комунальні служби дезінфікують територію міста Тячі, вулиці та інші місця. Найбільше скупчення народу мають спеціальним дезасобом, який містить хлор. Місто беззаражує, дезінфікує. Що, слава Богу, надіємося, що нас мине та ситуація, яка склалася у світі. Надіємося, що все буде добре. Бережи нас всіх Бог. Пан Микола, який особисто займається дезінфекцією міста, каже, засіб є нешкідливим ні для людей, ні для тварин, тож просить містян з розумінням ставитись до таких заходів. Паніка, якби між населенням нема, дезінфікуємо, де є найбільше скупчення людей, остановка, лікарні, автобусні зупинки, магазини, аптеки. Сьогодні шостий день. Як працюємо, обробляємо. Міський голова розповідає, дотримання карантинних обмежень місті суворо контролюють, щодня перевіряють додержання вимог щодо заборони роботи промислових секторів на ринках, у супермаркетах, також розважальних та спортивних закладах. Установи, яким дозволено працювати під час карантину, забезпечені антисептичними засобами для безпеки відвідувачів. На сьогоднішній день у нас закриті всі шкільні і дошкільні заклади, це вже другу неділю. Призупинено діяльність всіх торгових точок, крім аптек, продовольчих магазинів, магазинів засобів зв'язку і торгових точок, які реалізують предмети гігієни. Сьогоднішнього дня видано нами розпорядження. Всі ці торгові точки зобов'язано обладнати куточки гігієни, де були б антисептики. Пан Іван також додає, що разом з медичними працівниками ведуть контроль за станом здоров'я громадян, що повернулись з-за кордону. Ми проводимо роботу, роз'яснюємо роботу і не лише роз'яснюємо, а при необхідності і підключаються медики і у селах, і в нас з громадянами, які повернулися з-за кордону. Заведемо відповідні журнали, де беремо на облік через сільський комітет всіх, хто повернувся. Тобто через бесіду старости села, через бесіду наших працівників і медиків ми їх облікуємо. В бесідах встановлюємо, чи є якісь проблеми із здоров'ям, які би могли дати наслідок хвороби коронавірусу. Міський голова розповідає, намагаються робити все можливе задля недопущення смертельної недуги на території міста і сподівається, їхні старання не будуть марними.